хочу вам показати одного такого симпатичного звірка. Лежить свого хазяїна, лише він його дуже любить, і він з ним постійно гуляє. Звати його Міра. Виконує команди. Бачите, він зараз свого господаря облизує, він його дуже любить. Ось, він виконує всі команди, а коли його господар не бере на прогулку, то він ображає, що не хоче команди виконувати. Ось такий. Є маленькі. Це хлопці, так? Ні, це дівчинка. Це дівчинка, а є маленькі і... Маленькі вже по 2 місяці. По 2 місяці можуть просто подарувати, віддати в добрі руки, хто хоче. Напишіть просто в коментарях, а я передам.